Часть идет бетона, а часть идет уже воск або парафин. И от соевым воском, а є така ж сама, але з парафіном. Ось такі свічки, що у нас є. Ароматизовані, фігурні і навіть ажурні інтер'єрні свічки виготовляє переселенка з Краматорська Олена Піднебесна. На початку квітня жінка з родиною переїхала у селище Олександрійське, а своє хобі перетворила на бізнес і волонтерську діяльність. До цього я робила віночки, різдвяні віночки і різдвяний декор з шишок. Але ж там от саме не вистачало саме свічок для повної красоти. І я з цього вирішила займатися. Почала займатися з початку лютого, і якось так потрошку, вже коли сюди приїхала до міста, вже є вільний час і вже почала настраювати як бізнес. На творчість Олени звернули увагу у музейному центрі, де започаткували спеціальний проєкт «Творчість під час війни» для підтримки творчих ініціатив серед вимушено приміщених осіб. Виставка свічок майстрині стала першою у рамках цього проєкту. Через війну багато творчих людей змушені були частково або повністю відмовитися від занять улюбленою справою через брак матеріалів та багато інших причин. Тому ми вирішили започаткувати новий музейний проєкт «Творчість під час війни». І метою цього проєкту є не просто організовувати внутрішньопереміщеним особам творчі виставки, майстер-класи, базою для чого став наш музейний центр, а ще й допомагати займатися далі улюбленою справою, надаючи необхідні матеріали. Частину коштів від продажу своїх свічок Олена передає на потреби ЗСУ. Творчість майстрині вже має своїх прихильників. Я фанат свічок, у мене вдома дуже їх багато. І взагалі мені дуже імпонують такі проєкти, коли люди допомагають зараз, особливо нашим воїнам. У мене сам чоловік воїн ЗСУ, тобто для мене це дуже важливо. І намагаюся підтримувати такі проєкти, як і грошима, так і словом, так і матеріалом, якщо треба. Ну, ось так. Допомагайте теж. Крім інтер'єрних прикрас, прослучених патріотизмом, Олена почала виготовляти ще й окопні свічки для наших захисників. Палиться від двох фітілей, двох-трьох фітілей, і потім вона вже розгорається по кругу. Длительність горіння від 4 до 6-8 часів цієї свічки. Одна свічка може нагріти до літра води. Закладується сюди равликом, скручується картон, обрізається по висоті бляшки, скручується і потім вже заливається сюди розтоплений воск або парафін. Не заважає ні вітер, ні дощ, тобто вона не тухне за счет того, що картон є фітілем. Вона не тухне. Ці вироби особливо актуальні в осінньо-зимовий період. Тож при волонтерському центрі планують налагодити серійне виробництво бліндажних свічок. Для їх виготовлення оголошено збір на бляшанки, віск та парафін. Музейний центр також оголосив аукціон з продажу кухонних дощечок. Обробка деревини – ще один творчий напрямок, в якому працює майстриня. Ми вирішили, що якось допомогти хлопцям побільше. Ми виробили ці дошки, це йде розділочна доска або доска для подачі дубова і три дощечки, підставки під гарячі або дошки для подачі їжі, кому як буде зручно. На них триває аукціон зараз і після окончання аукціону ці гроші будуть всі повністю передані всі на допомогу ЗСУ. Аукціон стартував на сторінці музейного центру у Фейсбуці і триватиме до 21 серпня, як і сама виставка «Свічок у музеї». Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СБН.